Ми прощаємося із солдатом Степаненком Степаном Степановичем. Народився Степан 5 вересня 1981 року в селі Біляївка Одеської області. Проживав у селі Стасі Полтавського району Полтавської області. З 2000 року по 2001 проходив строкову службу у військовій частині А-2365 на посаді механіка-водія. 12 січня 2023 року Степан був призваний на військову службу по мобілізації 5-м відділом Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Проходив службу в 32-й окремій механізованій бригаді на посаді навідника 2-го кулеметного взводу 2-го механізованого батальйону військової частини А-4784. Під час захисту батьківщини, будучи вірний військовій присязі, мужньо стоячи на захисті незалежності та суверенітету нашої держави, Степан Степанович загинув 3 серпня 2023 року від отриманих поранень, несумісних із життям.